Вони не можуть її купити і навіть набрати з крану. Але їм дуже жарко і розраховувати вони можуть лише на нас. Літр води може врятувати десяток безпритульних тваринок. Та піклуватися у спеку треба і про домашніх котиків та собачок. Тож як допомогти чотирилапам пережити спеку – далі. На термометрі плюс 30. Безхатні тваринки шукають затінка та води. Без допомоги людей їм не впоратися. Небайдужі дніпряни виставляють у дворах мисочки з водою для чотирилапих. Через алергію пані Ангеліна свого домашнього улюбленця немає, тому турбується про безпритульних. Ми приносимо воду сюди кожного дня. Приношу не тільки я, приносять люди з інших дворів. Коли ми виносимо сміття сюди, ми беремо просто зайву баклажку води та й все. Дбають про тварину спеку не лише у дворах. У середмісті Дніпра працівники кав'ярень та магазинів вже на перше літо виносять мисочки з водою. Кажуть, багато часу це не забирає, а на душі від доброї справи тепліше. Воду для тварин під час спеки ставимо доволі таки давно, майже з самого відкриття нашого закладу. При змозі допомогти, чому б не допомогти тваринам під час спекотної погоди. Ми можемо і прогостити бездомних собак, іноді з парку приходять до нас. Ось ми все пригощаємо, даємо водичку, якщо вони хочуть. Втамувати спраху пропонують не лише безпритульним тваринам. Напувають і домашніх та їх господарів. У Дар'ї французький бульдог. Каже, з собою водичку для улюбленця зазвичай не носить, бо майже в кожній кав'ярні може попросити її для свого чотирилапого. І мені дуже подобається, що зараз у багатьох закладах предоставляють воду для собачок. Навіть коти приходять, і це дуже круто, що можуть купити водички або щось поїсти. Власники тварин можуть допомогти своїм улюбленцям пережити спеку. Ветеринари радять господарям при можливості вмикати кондиціонер або придбати охолоджуючу ковдру для тварин. А під час подорожі обов'язково мати при собі достатню кількість свіжої води. Якщо в машині або в транспорті дуже жарко, треба банально взяти, намочити руку і змочити пузико тварині, тобто там, де немає шерсті. Посуд для води вдома достатньо мити один раз на день, кажуть ветеринари. На вулиці це треба робити частіше. Якщо є можливість там біля під'їзду, біля дому поставити якийсь там тазик з водою, це краще зробити і декілька разів на день міняти цю воду. Сьогодні було жарко, але за прогнозами синоптиків, наступні дні будуть ще спекотнішими – до 35 градусів тепла у тіні. Тож, виходячи з дому, прихопіть мисочку та водичку. Тваринки вам подякують. Вікторія Вахрушина, Антоніна Чуйко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».